W knize Buття, в другому розділі є показано, як Господь створює людину в двох аспектах. Аспект Адам і аспект Єва. Аспект Адам – це є аспект вертикальний, про який я вже chyba вчора на казці казав. Тобто людина є покликана до цього, щоб бути для Бога. Вона є створена під Богом, але щоб бути для Бога, а також, щоб вона була представником, щоб була як Бог, наче Бог, по відношенню до всього в світі, що не є Богом. Тобто, щоб панувала над звірями, над рослинами, над світом, співпрацювала з Богом, співкерувала, співтворила світ. І другий аспект, що людина є покликана до відносин. Тут маємо цей другий аспект показує Єва. Вона є створена для Адама, для відносин. Тобто в людині є власне ці два аспекти. І посередництво, заступництво показує більш Адама. Бо Адам є покликаний, щоб є уповноважений Богом по відношенню до всього створення і має бути як Бог, хоча не як Бог, має бути як Бог по відношенню до створення, панувати згідно з волею Божою. І він має також передавати слова. Адам передає слова про дерева, що з усіх можна їсти, крім одного дерева, так що Єва знає це. Тобто Адам виконує функцію пророка. Також, коли Бог приходить до них після однієї прогулянки, вечірньої прогулянки, no to кличе Адам, де ти є? І Адам відповідає Богові. Тобто є ця функція священницька, тобто людина є покликана, щоб чути Бога, передавати слова Бога, а також, щоб відповідати Богові. І Адам відповідає від імені також свого і Єви. Тобто, що є показаний цей момент заступництва, посередництва між Богом і створеним світом, також людьми. Бо Єва – це аспект людства горизонтального, а Адам – це є власне цей аспект заступництва і посередництва. Можна сказати, що люди від самого початку розуміли, що є їм потрібний хтось, хто буде ставати перед Богом. Tym patrzę, że ludzie bojały się zawsze bogów czy Boga. Zawsze był strach, że ludzie z Bogiem asocjowali się. Gória jest, znaczy Bog niewajca. Speka jest, znaczy Bog katały. Błyskawka jest, molnia, znaczy Bog chce kogoś byty. Zeus, prawda, jakiej molnia kidaje. Tak, że людина завжди відчувала Бога, так є також інших релігій, як відчував Бога, як Івана Грозного, і тому кожен боявся піти, щось вирішувати з Богом, тому досить швидко людство інстинктивно створило якби дві категорії заступників чи посередників між собою і Богом. Відчуваючи святість, недоступність Бога, а також грозність, небезпеку, цей страх, postrach Boży i відчуваючи створюється досить спонтанно в усіх релігіях, це інстинктовно, це притаманно нашій природі, створюються дві категорії якби посередників. Перша категорія це священники, тобто жреці, так? Жрець. Ці якісь жертви приносять, щоб якось умилостивити Бога, якось його умилостивити. І які передають якусь волю Божу в смислі логос, в смислі закону Божого і бережуть порядок Божого, якийсь законів. Тобто
Co jest jeszcze? Woznosić żertwy, a також молитви, питання до Бога, прохання, перепрошування, а з другого боку, власне, вони передають логос, закон Божий. І друга інституція, можна сказати, структура, це є пророка. Тобто людина більш харизматична, не встановлена структурами суспільства, яка отримує від Бога jakieś pomazania. Це jakiś reformator, jakiś prorok. W każdej religii taką można znajти. I tak samo бачимо в Старому заповіді ці дві інституції, які іноді співпрацюють, так як в часах, скажімо, Шавля Давида, в часах Неемії після Вавилонського переселення, там немає також. А іноді ворогують. No, jak tak na przykład je tam w czasie Jeremii. Jeremia wyraźnie woroguje z świeszczenikami, tak jak czasem Jezusa. Pewno świeszczenik nie byli ani Joana Chrystytela, ani Jezusa, ani apostołów, bo tak Petra. Ani Joana Chrystytela, ani Jezusa, ani nie przyjmają Petra. To nie tu w opozycji świeszczenika. Взагалі, якась форма посередництва була обіцяна Богом від початку. Бачимо, що в самому початку якось, то на початку краю, можна сказати, цього посередництва не було треба, тому що в Адамі і Єві показані просто два аспекти людини райської. Тобто вона має безпосередній доступ до Бога. Tam немає посередника. Natomiast потім, пізніше, після гріха первородного, наступає вигнання з раю, тобто немає цієї близькості з Богом, цього з'єднання з Богом. І наступає велика перерва між Богом і людьми. І відчуття необхідності посередника. І відразу, якось Бог в книзі Буття ще, коли кидає кави, робить цей справедливий суд над Адамом, то він обіцяє, що потомство Єви розчавить голову змія, а змій буде чихати на п'яту Єви, чи потомства. На п'яту потомства буде чихати, намагатися посити. Mojsej наприкінці свого життя говорить таке пророцтво, месіанське пророцтво, що піднесе вам Бог пророка, як я. Це є велике пророцтво, обітниця, що буде такий пророк, як я. А яким пророком був Мойсей? Власне, до нього народ сказав під горою Синай, що ми боїмося Бога, бо громить, бо хмара, бо буря, землетрус якийсь. Ми боїмося, ти розмовляй з Богом, а Бог хай до нас не говорить, або помре. No i wtedy Mojsej sam wstępuje w dialog z Bogiem i potem передає, że Mojsej jest takim prorokiem, najbliższym prorokiem, jaki передає ці слова Божі. І на горі Синай, і потім також із скині встречі, із намета зустрічі передає ці слова Божі. Також цар Давид говорить в псалмі пророцтво, яке піднесе потім Ісус Христос у своїй проповіді, в своїй розмові apologetycznej, сказав Господь до Господа мого. Тобто Господь Бог сказав до Господа мого, до Пана мого, тобто до Месії, якого Давид називає своїм Паном. І власне тому Ісус сказав, як може бути Месія тільки сином Давида, якщо Давид назвав його своїм Паном. I також інші пророцтва, як виросте гілка з корня Єсея, і паросток там з його там відросте. Тобто тут говориться про таємничу рослинку, яка має вирости із пастирських.
Тобто власне цей Месія мав бути досконалим, кращим навіть, ніж Мойсей, кращим, ніж Давид, кращим, ніж пророки, посередником. Завжди Ізраїль відчував необхідність. Догматичне слово Біблії Старого Заповіту показує, що необхідний такий посередник, що біда і кара Божа полягає між іншим на цьому, коли народ не має такого посередника, не має пророка або не має священства. Радянський Союз був прикладом такого нещастя, коли люди перестали мати священників, а дуже часто також пророків, наскільки дуже часто бувало так, що цьому священникові і пророку одночасно. Так що і власне така біда була в Старому Заповіті. Довго вже Господь не говорив до народу, довго вже немає пророка між нами. В першій царів, в 19 розділі, є історія Іллі, який після винищення 800 лжепророків Іштар і Баала, він ховається перед королевою Ізабель, і коли Господь до нього приходить на горі Хорі, то він і питає його, що ти туди робиш, то він з таким смутом оповідає, що він вже останній з пророків, і то ще не може діяти. Тому є в розпачі і просто хоче померти. І Господь тоді дає йому нове помазання і нову діяльність. Але власне це так само книга Йова, 9 розділ. Немає посередника між нами, що поклав би на нас обох свою руку. Йов 9:33. І інший ще момент, наприклад, 1 Царів 2:25. А коли хто-небудь проти Господа згрішить, то хто за нього заступиться? Тобто Біблія якби передає таке догматичне слово, що біда, коли немає пророка, біда, коли немає священника, біда, коли немає когось, хто би розмовляв з Господом і заступався і посередник. І що відбувається на кінець? Ісая 59 говорить так. І побачив, що немає нікого, і здивувався, що заступника немає. Тоді його рамено з'явилось йому на підмогу. Справедливість його підтримала. Ісая 59:16. Тобто Бог говорить, туди обіцянка, що його рамено з'явиться. І Євангелія Йоанна 12 розділ каже, щоб збулося слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми, і рамено Господнє кому об'явилось. Йоанна 12:38. Так що Ісус відніс, тобто Дух Святий відніс це пророцтво Ісаї до Ісуса Христа, що цим раменом, що Бог перестане користатися з послуги людей, пророків ексклюзивних, а прийде сам, посилаючи свого Сина. No i Ісус стає, Слово стало тілом, оселилося між нами, dokładnie rozbyło namет між нами. І Ісус стає цим єдиним пророком, єдиним посередником. Таким чином читаємо в 1 Тимотею, 2 розділ. Один Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Ісус Христос. 1 Тимотей, 2 розділ. А не скажемо. Шукайте.
Також про посередництво Ісуса Христа говорить Євреїв, послання 9 розділ. А також 7 розділ Євреїв, 25 вірш. І тому може спасти повіки тих, які через нього до Бога приступають, бо Він завжди живий, щоб за них заступатися. Євреїв 7:25. Взагалі, теологію Ісуса Христа як священника, як посередника, як заступника найбільш показує книга Євреїв. Бо лист до Євреїв не відомо авторства, точно не Павлового. Спричинила така єресь в спільноті християнській у Римі. Бо лист до Євреїв практично це є лист до Римлян, тільки іншого автора, ніж Павло. Бо власне у Римі спільнота християнська це були передусім євреї. І в якомусь моменті вони після багатьох років почали відчувати ностальгію. Це нормально, коли людина старі. Ностальгію за коріннями своїми. І по принципу ці ностальгії деякі з них почали повертатися в юдаїзм. Це так, як хтось би змінив віру, але після багатьох років вертаються до нього неопоганство. Це неопоганство вернулося в Польщу, десь, скажімо, 70 років після хрещення Польщі була велика хвиля неопоганства. Я знаю вашу історію, але думаю, що могло бути щось схоже. Тобто, і так само było w Czechii na przykład. W Czechii pісля fajnych początków chrześcijaństwa, potem był taki moment, коли неопоганство вже міцно повернулося. І навіть перемогло на якийсь час. І тоді вас загинув король чеський 20 lat. No, tak що, і власне з цієї причини автор цього листу, дуже великий теолог, видно, що єврей, точно єврей, так що це не міг бути Лука, пише цього листа. І в цьому листі він показує, що Мойсей це малий пікуш, так нам нічого, а Ісус це точно. І показує, що Ісус є цим посередником doskonałym, що не вартує вертатися до Мойсея, це робити кроки назад. Єдиним посередником є Ісус Христос. Власне, Євреїв 9, Євреїв 7, а також Римлян 8:34. Це Павло. Он заступається за нас. І Ісус є єдиним посередником в такому чіткому розумінні цього слова. Тільки Ісус є священником, тільки Ісус є пророком, тільки Ісус є заступником, посередником, священником, архієреєм нашим, тільки Він. Ісус архієреєм, первосвященником, Ісус священником, Ісус пророком, Ісус посередником, Ісус Спасителем, тільки Він, тільки Він. Так що немає іншого священника, пророка, ніж Ісус. Якщо навіть будемо говорити, що хтось має бути заступником, то тільки в Ісусі. Взагалі не може бути християнин інакше, як в Ісусі. Ну і тепер цей Ісус обіцяє так, що наступним етапом, це корисно є увійти в наступний етап, є, щоб ви, власне, увійшли в мене, і в мені були пророками, священниками, заступниками, посередниками, словом, проповідниками. Тобто, корисно є увійти в наступний етап. Тобто, добре є, на першому етапі, коли Ісус прийшов, то краще було, щоб Ісус був. Але коли цей перший етап вже поволі завершується, то Ісус каже слова: корисне є для вас, щоб я війшов. Може, не міг би так сказати на початку, коли став людиною, коли став дитиною, сказати ці слова: корисне є, щоб я відійшов. Бо на початку було корисним, щоб він жив і був, і почав збирати церкву. Але коли вже після трьохрічної мандрівки по галілейській землі він наоповідав, наробив, що наоповідав, і зібрав, що зібрав,
apostolів tam інших, дівчат, там хлопців, ще інших, друзів, мав там до 1000, чи може трошки більше разом, ну то вже вистачило. І він каже, тепер давайте переходимо в другий етап. А другий етап, то це є етап дух і церква. І тому як корисно, щоб я вже підійшов, бо мій етап вже закінчується, і тепер ви і Дух Святий будете продовжувати це моє посланство. Так що він підходить до через смерть, воскресіння і вознесіння, no to це такий рух, скажімо, трошки синусоїдальний, нагорі тобто це синусоїдота, потім поволі смерть, pogrebenia zszestych w preizpodniu, w pekło, i potem wychód woskresenia i woskresenia, to tak sinusoidalnie podchody powoli. No i rozpoczynając ten drugi etap. A ten drugi etap to znaczy to emanacja, ale nie taka panteistyczna, nie new age'owska emanacja Bożestwa Jego, ale це є продовження його місії через Дух Святий в церкві. Тобто докладно це один до одного, докладно це, що він робив, мають тепер робити ці два. Дух і його тіло. Цей Дух Святий є наче його божество, а церква наче його тіло. І можна би в принципі навіть відкинути слово наче. Тільки просто. Дух Святий є божеством, яке було в Ісусі Христі, а церква є його тілом, але в розумінні не грецькому, тільки в розумінні єврейському, тобто тіло і кров, душа. Тобто тіло і душа. Psychika також. Так що поволі формується в нас характер Ісуса, в нашій психіці. Легше нам прощати, любити ворогів, працювати на інших, на чужих, приймати страждання, бути покірним. Це цей характер Ісуса, це душа, це психіка. А тіло робимо ці поступки, тобто молимося про зцілення, слухаємо пророцтв, заступаємося, приймаємо страждання, йдемо на хрест, на мучеництво, тобто виконуємо тіло і маємо також чудотвори, маємо виконувати тілом докладно ці речі. Але зверніть увагу, що маємо це виконувати як тіло. Тобто не ти маєш виконати все, бо ти є тільки член, чи може навіть клітинка. Може навіть сказати краще клітинка, бо скільки можна мати тіло тільки членів. No to ty клітинка, то не клітинка має це виконати, але тіло все має виконати це все, що Ісус Христос. Тобто, якщо будемо говорити тепер, що Дух Святий є посередником чи заступником, то в Ісусі Христі, якби. І якщо будемо говорити, що ми, то також в Ісусі Христі, через Дух Святий, через Духа Святого. Rzymian 8:22 i dalej. Czy ktoś mi chce przeczytać? Rzymian 8:22 po 23 po 27 praktyczno. Proszę przeczytać. Ktoś ma je? Proszę przeczytać. Ale Ми знаємо, що все створіння разом повинні понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла. Бо ми надійно спаслися. Коли хтось бачить те, чого надіється, то це не є вже надія. Бо що хтось бачить, хіба того надіється?
Як же ми сподіваємося, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Про що бо нам молитися як слід, ми не знаємо, але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. Тут є показане знову догматичне слово, як кожне слово віки, що Дух заступається за нас. В нашій немочі. Що означає ця неміч? Тобто, де є ця територія його заступництва? Наша неміч означає передусім нездібність осягнути результати. Ми слабкі, ми нездібні. Ми не зможемо осягнути. Тому за нас ми не в чеснотах, не в силі, не маємо таких чеснот, такої сили волі, щоб осягнути. І Дух тут приходить з допомоги, заступається і доповнює це, чого ми не спроможні. Наша неміч також означає щось друге. Тобто ми не можемо поняти. Ми ж не можемо поняти, тому тут Дух Святий буде заступатися за нас, даючи нам откровення. Тобто даючи нам розуміння, якого бракує нам. Тому апостол Павло, здається також в листі до Римлян, або в першому до Коринтян, не пам'ятаю, буде говорити про цю людину тілесну і духовну. Що тілесна людина, або взагалі людина пожиттєва, не розуміє, що з Духа Божого є. А людина духовна розуміє. Тобто Дух дає їй розуміння, дає откровення. Наприклад, ви можете зрозуміти вартість бідності, прийнятої або навіть спровокованої. Ви можете зрозуміти вартість постів, причому не дієтичних, не ради фігури, тільки ради Царstwa Nowego, або wартість bezżeństwa. Wy możecie spromożni, bo Wam Duch chce відкривати. Dla інших людей це буде єресь і єрунда. Ви навіть спроможні зрозуміти вартість білого подружжя. Не тільки, że oboje paralizowani leżą w okresie pałatach, w okresie klikarni. A nawet wy spromożni zrozumieli wartość jeszcze czegoś bільшого, тобто на час, який або може назавжди чоловік каже до дружини: no słuchaj, знаєш, які у мене прагнення? Не знаю. Але й у мене є щось таке сказати. Ну, каже, ти теж. Ні, ти теж. Ну, добре, я теж скажу. Ну, мені хочеться йти на школу місії. О, як файно. І коли підеш? Ну, в цьому році. О, а я залишуся вдома. І вас таке, мало так думаю, що вдома залишитися в монастирі. То я за тебе молитися, постити. А що? А ти там будь собі. А нам скільки йдеш? Ну, хотів би на все життя. О, як файно. Так що навіть якщо церква не прийме тепер щось такого, що подружжя, так колись було в середовіччі, що вони за згодою обох могли піти понад свій монастир жіночий, а він свій. Навіть якщо тепер закони юридичні не дозволять, то існує можливість розлуки в Дусі Святому і Дусі Церковному, що він йде на місію школу, а і вона може піти на місію школу, тільки його поштемо туди і туди, і на все життя. Або вона залишається в хаті, або він в хаті, а вона і коротше. Але ця неміч, файне, але ця неміч, це є неміч нашого розуму, який без Духа Святого не може отримати це откровення. Тому Ісус каже, не всім буде дано, але деяким буде дано. І це власне ця неміч розуму людського після первородного гріха і своїх гріхів, і гріхів інших людей, які наяву стали. Ну то це є власне це. Ця неміч. Дух Святий є посередником, в дає откровення. І неміч в розумінні, ну власне в цьому розумінні Духу. І Дух Святий тут показаний як стоп. Мовами, молитвами невимовними. Тому власне заступник співпрацює з Духом Святим. No, не може заступник
не співпрацювати з Духом Святим, ані, думаю, не може Дух Святий бути сам заступником без церкви, без християн. Думаю, що Ісус міг бути собі без будь-кого, бо Він був одночасно Богом і людиною. Дух Святий не може бути заступником сам, бо Він є тільки Богом. А щоб бути заступником, то мусить бути це, що Боже, і це, що людське. Це було тільки в Ісусі Христі. В ньому була повнота Божа, Син Божий, і в ньому була повнота людська, Син Марії. Тому Він міг бути сам заступником. А Дух Святий не може бути сам заступником. Він потребує людей, тому Він буде людей і шукати. Натомість людина також не може бути сама Духом Святим, заступником, тільки мусить шукати співпраці Духа Святого. Таким чином, ти без Духа Святого не зможеш бути заступником і посередником, ані Дух Святий без тебе. Так що ми оба в біді. І тільки разом можемо виконати цю функцію. Дух Святий не може виконати свої функції тут на землі без церкви. Церква не може бути. Тобто ми повинні шукати откровення, ведення, а Дух Святий буде пильно шукати готового. Ось так це виглядає. Перший Коринтяни 6:17. Хто ж пристає до Господа, є одним духом. Перший Коринтяни 6:17. Хто пристає до Господа, є одним духом. Це вас означає, що заступник має бути, посередник має бути з'єднаний з Духом, має шукати ведення. Тому, наприклад, коли молимося, маємо черпати з нашого досвіду, це тіло і кров. Маємо черпати зі Слова Божого, це також тіло і кров, можна сказати. Маємо черпати з наших знань, тобто. Натомість маємо також бути відкриті на ведення, на откровення Духа Святого. Тоді є справжнє заступництво. 7 принципів посереднього заступника. Перше – це є любов. Старатися робити. Взагалі догма є така, що любов Божа вліта в серця наші духом. Тобто можна сказати, що агапе, безкорисна Божа любов, якої є Бог, є в нас, бо Дух Святий є цієї агапе, цієї любові. Так що маємо це, ми як шахта, це в глибині нас є, тільки докопатися до цього і піднятися, співпрацювати з цим. А це вже маємо в собі таке вміння, таке благодать, можна сказати. Друге – це є співстраждання. Так можна помітити, що це співстраждання, навіть емпатичне співстраждання, правда? Просити про співстраждання треба, бо сам Ісус Христос, який є взірцем посередництва заступника, для цього став людиною, щоб страждати, щоб бути якнайближче співчувати і щоб співстраждати і співпомирати і знищуватися. Тобто бачимо цей рух, щоб бути якнайближче цих, для яких маєш бути заступником і посередником, якнайближче. І, власне, він є цим досконалим. І тепер, коли бачимо, що робить враження на Богові, то Ісус показує, що робить враження на Бозі. На Бозі робить враження, Ісус сам зворушився глибоко, коли побачив там, що побачив. Коли Єрусалим побачив, зворушився глибоко. Коли побачив зору знає, зворушився. Коли Лазаря мертвого. Тобто є показано, що маємо просити про дар сліз. Дар сліз – це є, власне, не егоїстичні сльози, не егоцентричні сльози. Навіть якщо сльози з причини наших гріхів
то не тому, що ми, тільки тому, що Бог обіжений, тому, що Бог засмучений, а не тому, що ми не впоралися, тому, що ми кепські. Тобто, навіть якщо плачемо тоді з нашої причини, то не є це егоцентричне, але альтероцентричне, альтруїстичне. Ісус підкреслює це глибоке зворушення в притчі про доброго самарянина. Він, коли побачив, зворушився глибоко. Так само в притчі про блудного сина. Отець побачив його ще здалека, зворушився глибоко. А Рембрандт, ідучи за цим даром сліз, показує милосердного Отця як цього, який осліп вже, власне, з причини виплаканих сліз. Ісус воскрешає мертвого, Ісус виступає як Бог, воскрешає мертвого юнака добрих знань не тому, що вона вдома навіть, не тому, що вони похоронені, не тому, що він мертвий, але тому, не тому, що вона беззахисна, тільки безпосередньо перед Воскресінням, це, що показане як безпосередня причина, то це є її сльози. Бо він перед самим Воскресінням, перед цим, як доторкнувся мертвого, каже до неї, не плач. Тобто, власне, дар сліз це є дойти до цієї любові і до цього співстраждання так глибокого, що людина аж плаче. Так само не Марта Бетанська є безпосередньо перед Воскресінням Лазаря, тільки Марія, яка прийшла і плакала. Не мудрі, теологічно мудрі розмови Марти, тільки плач Марії Бетанської. Сльози. І Ісус тоді також заплакав, коли побачив сльози її, а також сльози євреїв, мабуть, християн, які оточували Марію Бетанську, Ісус також зворушився і заплакав. No i tak samo nie Petro i nie Joanna Apostoł, ale płacucia, Maria Magdalena udostojniła się pierwszą zустрічі з Воскресним. Так що це співстраждання, відчування, співчуття, емпатія якась така, аж по дар сліз. Ну добре було, якби тут посеред нас були люди, які мають. Дякую. Наступний, no власне, ототожнюємо себе з людиною, з якою молимося. Це, власне, w historii Łazarza, Marii i Marty дуже видно, tam pokazane jest zastępstwo, це посередництво. Marta шле посланця. Marta виходить на зустріч Ісусу, коли він ще не встиг увійти в село. Marta балакає з Ісусом за свого брата. Марія плаче. Тобто тут є показані якісь моменти заступництва. Як міцно ці сестри кохали свого брата, як міцно ототожнювалися з ним, що точно потрібно краще померти самі, ніж щоб він помер. Наступний момент – це відвага у молитві. Відвага, сміливість. Тут написано Євреїв 4:16, to sobie powiem, czy dobrze napisano. Z tych відвага. Відвага стосується, по-перше, риска, що іноді мусимо йти за якимось натхненням, якісь словознання появиться jakieś словознання. Але ця відвага стосується також тягару, бо іноді це може бути страждання реальне. Наприклад, пам'ятаю,
Pamiętają одного співбрата, який мені казав так: коли заступаюся, появляється біль. Ця біль не так потужна, як у людини, яка страждає. Поки я не скажу по мікрофону, поки я не помолюся, біль не щезає. Може тривати декілька годин. Це саме, пам'ятаю, сестра Даждістка була така, яка мала свого знання при заступництві. Колись під час молитви так почали боліти ноги, щоб вона не почала плакати, майже кричати, і не могла навіть підійти до мікрофону. Але потім виявилося, що власне у іншій сестрі є хронічне, там багаторічне запалення żył, Суди. Так що, але це на початку заступництва, як принцип, фізичні враження powoli ustąpają i przy wysoko kwalifikowanych zastupnikach тілесних wrażeń zahalів вже немає, з'являються тільки думки, ідеї. Але на початку Бог підбадьорюючи також реальність заступництва може давати відчуття тілес. Вони тому тілесні, що Бог, по-перше, хоче, щоб вони були тілесні на початку, то може бути відчуття болі чи інші відчуття в тілі. Пам'ятаю, як один з наших братів капуцинів мав фізичні враження, що зцілюється жінка в своїх жіночих органах. І він, по-перше, був поляком і не знав, як це звати, як є чи такі, чи там інші. Є таке, так? І не знаючи, як це виразити, мусив показувати на своєму тілі, де його болить. Не будь любопитна. Не будь радна. Так що є потрібна якась відвага, ризикуюча, також приймаючи там тимчасові страждання, якісь тягари, іноді психічні тягари, наприклад, na kogoś pada je depresja, za depresanta, albo z'являється депресія, як знак, що має помолитися за депресію. Палкість, що це означає горливість. Тут написано в Римлян 12:11, ale ja nie mam czasu sobie. Pyrmist może brać. Pyrmist. Piszcie się o tym. Римлянам 12. Римлян 12. Obydwu. No nie ma czasu. To okej. I ostatnie. Czy wy muzykę partycypowała na różnych mowczany? Też Краще, якби ви записували на робочу, було б цікавіше. І останнє це наполегливість. Передостаннє, наполегливість. Тут записано Ефесян 6:18, ale nie szukajcie, будь ласка, to znowu можна допомагати. І тут тільки пригадаю Біблію вдову, яка просила несправедливого суддю про захист, і Господь, коментуючи, каже, чи Бог не прийде з допомогою тим, які вдень і вночі голосять до нього. Моя бабуня питала, чи добре робить, коли моляться за нас і надокучає Богу. Власне, надокучати Богові, бути наполегливим вперше, як осел, це був метод моєї бабуні. І до mnie її школа. Бог, щоб відцепилася, to dla всі благодаті. І навіть так нервово, таким нервовим рухом шар забагато. Так його кусала миш. Динозавра кусала.
babunia Bocha. Kusała babunia Bocha. Bóg, że nie mamy rozsiały tego to żluby myszu, a mysza znajesz, to nie rozsiały, to na to pociągnie piście i kusały. Łapu dinozaura. Podobnie. I drugie, kliwy dla priatela. Cej pan, jaki muczy Boga, jaki spływ przez Anu byłaby w liszku, opiwno ci, jak słuchaj, druga woda na wnoci, że to satanist, nie zabrał frekę chodzenia. Це каже, не сатаніст, так я твій сусід, а до мене приятель прийшов, дай мені 3 хліби. А то йому, ти знайшов собі чортівський час, щоб визнавати трійцю, або 3 хліби. А цей так стучав, що на кінець цей дав. І, наприклад, щодо заступництва за мертвих, знаєте, я пробував воскрешати мертвих, як був молодим священником. Але чому я нікого не воскресив? Відповідаю. Навіть хіба не тому, що я недостойний, негідний, ані не тому, що віра в мене заслабкала, тільки тому, що в мене часу не було. Бо я мене просили на похоронку, я ніколи якось не зібрався, не пішов ввечері, щоб всю ніч біля мертвого молитися. А тільки приходив на похорон, бо вже всі спішилися, а машина вже наїхала, чекала. Я мав 3 хвилини молитися. Викресити не міг нікого, як Петро чи Павло. А вони, мабуть, молилися довше. Всі ці моменти Воскресіння показують, що довше трошки молилися. І там роздягався, там на ці протоцибулі, обряди вже якісь. А Петро то бував, навіть випросив і впав на коліна і довше молився. Так що, а святий Яцек, щоб воскресити племянника єпископа Краківського, а вартувало племянника єпископа воскресити, повірте, вартувало. То 8 годин на це втратив. А я мав 3 хвилини, причому не знав, чи сім'я хоче. Знаєте, клієнт наш там, сім'я просить похорона. А так, що ти бабу воскресив, а баба би спадок на мене переказала в церкву, nie? To kiedyś byłby taki, że babu by byli, мене by byli. Nas воскрешати не знаю. Так що я нікого не воскресив, але ця наполегливість вимагає часу. І можливо, якщо будете мати мертвого, то помре. Просіть про вас. Słuchajcie, czym ryzykujecie? No, prosić konkretno pro воскресіння. Panu, jak mieć policja, no, jak raz, nie? To ciekawe. Це цілком можливо. І останнє, маємо заступатися за всіх християнів. Є такий момент, що, наприклад, ти бачиш, за всіх маємо заступатися. Ти бачиш, що хтось, скажімо, no, nie lubisz ci ludzi, albo ona jakaś taka nenadійna, to no nie bачиш смислу, інтелектуальну розмову, це чорна дира для ця людина. То може бути реальні чорні дири, то тоді треба просто коротенько поблагословити, поцілувати, перевернути, погладити і копнути, щоб надати енергію кінетичну. Це допомога, бо рідко хто є перфектним мобілем. Але так що... Але є такі люди, які не є, в принципі, чорною дирою, безнадійні, що ти не маєш часу, навіть в цьому вас не виражається все таки Божий втрат в тих часах. І це є все, що хотів сказати, але додам ще, що такою книгою, яку я відкрив, готуючись все ж таки до цих лекцій, є чудова книга Юдити. Бо Юдита є
znakomitych, cudowym wzircem buty posередником, buty zastupnikom. Чудовий старозаповітний взірець. Цей образ Юдити церква завжди стосувала до Пресвятої Марії. Можна застосувати, тобто Марія так заступається за нас по матриці Юдити, воює за нас. Можна також застосувати цей образ, цю постать до церкви, що церква так воює за своїх нащадків, як мала би воювати як Юдиця, і за людство, не тільки за своїх, але і за чужих церква. Але також це можна прийняти собі як особистий взірець. І там побачите, і що побачите, то я можу оповім сьогодні на проповідь. Не знаю, чи ми зараз розпочнемо о 12-ї, бо сьогодні все ж таки буде. Є хор грецький? Є? Високо kwalifikowany? Czy це буде зорганізована образа Божа? Будемо організованим чином обіжати Бога? То я прошу, słuchajcie, що як я помилюся, то ви мене на ходу хтось з користів підбігайте, аж брати дружини співайте. І ви також користи, бо я недовго розбираюся в грецькій службі. Я маю право їх відправляти, але я так недосконало знаю. Тому якщо ви зробите перерву занадто довгу, наприклад 2 секунди замість секунди, то я подумаю, що я вже маю співати. І я почну. To wy nie robić po pierwsze pererwy, a po drugie, haj ktoś nam nie daje znak.